очевидно, вирішили добряче настрілятися до оголошеного перемир'я 15 лютого. Сьогодні з артилерії атакували місто Щастя на Луганщині. Снаряд влучив у кафе, загинули двоє людей, троє госпіталізовані у тяжкому стані. Постраждали також троє перехожих. За минулу добу у зоні АТО загинули 8 українських армійців, 34 поранено. Ворог 111 разів цілив по позиціях наших вояків. Вночі атакували Луганськ. Троє жертв серед цивільних, п'ятеро зазнали поранень. Вибухи сталися у східній частині міста, палала трикотажна фабрика, понівечений молокозавод і чимало житлових будинків. У Донецьку від артобстрілів постраждало 14 людей. Найважче уночі було на Дебальцевському напрямку, його 25 разів обстрілювали з градів та артилерії. По західних околицях завдали удару із реактивних систем залпового вогню «Ураган». Ворог продовжує повітряну розвідку, зафіксовано 22 безпілотники. Найчастіше бойовики обстежували Луганський та Маріупольський райони. На Донбасі ця ніч знову була неспокійною. Ворог практично з попередньою інтенсивністю обстрілював позиції сил АТО. 25 разів з градів та артилерії бойовики вели вогонь по Дебальцево та навколишнім селам. Близько 8 години вечора по західним околицям міста противник наніс вогневий удар із використанням реактивних систем залпового вогню «Ураган».